Для тих, хто порад не дослухається, рятувальники та поліцейські вже розгорнули теплові пункти на під'їздах до столиці. З усіх боків встановили більше десятка наметів, де можна побути в теплі, підзарядити телефони або ж випити гарячого чаю. По одеській трасі рятувальники і поліцейські обладнали кілька таких спеціальних місць. Погрітися також можна. Майже 120 кілометрів від Києва в бік Харкова та біля самого міста. Крім того, пункти для автомобілів та їхніх пасажирів є на в'їзді до Переяслава Хмельницького з боку Черкас і на повороті до Пущі Водиці. Є пункти обігріву і на 62-му кілометрі дороги Київ-Житомир, а також чи не на усіх КПП на в'їзді до столиці.